Від їхнього училища зосталися лише руїни. Бахмутський професійний навчальний заклад евакуювали на Рівненщину. Слюсарів, механіків, кухарів та швачок тепер навчатимуть у селищі Гостя. Там вже знайшли для цього приміщення. І Сніжана Сидорук розкаже про це докладніше. Керівник Бахмутського професійно-технічного училища показує, на що перетворили окупанти їхній навчальний заклад. Дірки чим в стінах, там дах рухнув у цих майстернях з першого на другий поверх. Ну, тобто там практично будівлі потрібно відбудовувати заново. Нове приміщення для училища знайшли за понад 1000 кілометрів на Рівненщині у невеличкому селищі Гоща. Навчальний заклад переїжджає у будівлю поліклініки. Це буде гуртожиток, кабінети для післякласної роботи, тобто допоміжні кабінети. А на першому будуть класи теоретичного навчання. Поліклініка теж переселиться у приміщення Гощанської лікарні. Там для медиків вже готують нові кабінети, а у звільнених триває ремонт. Насамперед облаштовують укриття, де також планують розмістити навчальні класи. Ось тут буде майстерня кухарів. Тут, наприклад, ми плануємо встановити духову шафу, а також біля цих вікон також буде зонт і промислова сковорода. Від початку війни у закладі не зупиняли навчання. Окрім кухарів та кондитерів, готують електрозварювальників і автослюсарів, малярів та швачок. Поки що 450 учнів здобувають знання дистанційно, але з нового навчального року тут планують очні заняття. Продумали також, як організують практику. Училище встигло вивезти з Бахмута частину обладнання, зокрема швейні машинки. До речі, їх використовує зараз швейне підприємство з Харківщини, яке теж релокувалося у Гощу. Для нас це було дуже доречно, тому що люди переїхали зі своїм обладнанням. Наше обладнання було ще в окупації. Вони нам надали це обладнання, і ми змогли дуже швидко збільшити кількість робочих місць. У нас було їх спочатку 10, до 25. Тепер у цьому швейному цеху проходитимуть практику майбутні швачки, які вчитимуться в училищі. Робітників зараз 35 офіційно. У нас проходить навчання. Навчаємо іменно під наше виробництво. І далі вони будуть працевлаштовані і працювати разом з нами. У навчальному закладі в Бахмуті було 170 працівників. На Рівненщину переїде частина з них. Ще 20 набрали нових кадрів з місцевих. Серед них і Валентина Музичка. Маючи 2 вищі освіти, маючи якийсь певний досвід життєвий і робочий, якийсь момент прекрасно зрозуміла, що коли дитина має опору у вигляді навіть робітничої спеціальності, це дуже важливо. Особливо важливо в наш період. Селище Гоща колись було райцентром. Тепер це центр громади з населенням понад 20 тисяч людей. Але тут ще ніколи не було ані вишів і навіть закладів професійно-технічної освіти. Віщанська територіальна громада, професійно-технічне училище, училище в історії не мало взагалі ніколи. Діти після 8-9 класу будуть мати можливості отримати поряд своєю домівкою освіту. А для нас це важливо чому? Тому що ми маємо легку промисловість. На наступний навчальний рік на новому місці релоковане училище планує набрати не менше 200 учнів. У планах дирекції професійні курси і для дорослих мешканців громади та переселенців. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».